ферму конячу, на конезавод. Там виробляють коней. Say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. А він знаходиться в 90 кілометрах від Ріяду. Мої друзі зустріли інших людей, які запропонували їм. Вони побачили, що білі люди ходять, і запросили на цю ферму, куди ми зараз їдемо. Ми взяли Uber. На вулиці зустрів чувак, сказав, що у нього ферма, і він дуже любить білих людей. Хоча араби теж білі, ну, типа європеоїди. Тому запросив нас до себе. І з того, що він розказував, виглядало так, наче це його особиста кінна ферма. Куди ми сьогодні їдемо? Перша підозра у мене з'явилась, коли він забрав нас на вході на якомусь дуже древньому Volkswagen. Деякі на всіх вагах на пробізі 100 тисяч прогоріли кільця, і він постійно давав в нього масло. Ну, це таке вже, хто розуміє цих багато. Як ми будемо добиратися назад, наразі невідомо, але цей розділ в розробці. Ось наш хост вирішив щось покричати, але мені здається, розмовляти арабською це значить кричати. Інколи вони розмовляють, а ти слухаєш зі сторони, і тобі здається, що от почнуть, коротше, нападати один на одного, а насправді вони там бажають добра і розмовляють за єдинорога, за щось хороше. Джихад. Так, я думаю, що ми вже нас привезли вже в стайні. Це все виглядає як фазенда Дональда Трампа в Мару-Лаго. Ну, чогось завісило. Ясно, да? Ну, ти френдлі. Чи може ти просто найголодніша коняка, да? Правильно, а то я тебе засніму. Ходімо. Ходімо українською. Ходімо місце let's go. Yes. Як ви розумієте, наш хост, він ніякий не принц Персії, не Персії, Арабії. Ніякий не шейх, а простий чувак, який працює на кінній фермі, але у якогось шейха. Веселий чувак, дуже старався нас розважити, респект йому. Так, що ми маємо? Коняшки, маємо стіг сіна. Ваш покорний слуга зараз буде шукати там голку. У мене є вила. Я Олег Ляшко. Так, ось стойбище для мене підготували, я буду стояти. Зараз у нас буде відбуватися знайомство з коняками. Тут коняки інші, але вони не менш конячі. Окей. Дивись, яка грива в нього. Коня зачіска американського хулігана з 80-х, да? Хотів цапнуть. Друже, така ж сама фігня. Я тебе розумію. Друже, така сама фігня. Ваш покорний слуга, і я, звичайно, обрав собі найнеадекватнішого коня, який поки був у стілі, то їв якісь мотузки, ліз на паркан, їв і фиркав на стіну. Це ж те, що я і так роблю завжди. Ну взагалі, кінчений! Ігра ослов. І коней. Бля, я тільки що катався на коні, і це не так просто, як здається. Принаймні, коли мені було 7 років, мені здається, я катався на коні, і тоді було просто. Тепер не було дуже просто. Коли кінь біжить, і тобі треба такі рухи робити в такт з ним. Да? З мене, звичайно, врешті-решт вийшло, але ми вже зав'язалися з цим ділом і поїхали кататися на машині по-саудівськи. Зараз я розказую про саудівський національний спорт. Це небезпечне водіння. За деякими джерелами це причина номер 1 смерті чоловіків в Аравії. У всіх інших країнах це хвороба серця, але в Саудівській Аравії це покатушки. Але це не точна інфа. Не соточка.
Дивіться, який тут палац. Це палац Потоцьких. Точно. أيام زمان لما أحد يشوف أنا Do you want us to help you? Дивіться, якісь ягоди тут. شعره بعدين دفروا له شعره دفروا له شعره Слива якась може. Ми зірвали з дерева якусь вовчу ягоду. Це хурма. І- Це хурма? Дуже схоже. Дуже схоже на вовчу ягоду, люди кажуть. Ну, звісно, це хурма. بابا Так от, вона така багамірська всередині. Дивіться. Дивіться, чи чужой вилазить. Уа. Поняття не маю, що це за будівля, але виглядало воно, ця будівля, дуже атмосферно. Бачите, якісь тут диванчики, щоб на диванчиках сиділи люди. Людішки курили кальянчик. Отут вони сушили свої пожитки. Вон там хтось сушить свій пожиток. Ну воно таке трошки занедбане, але виглядає дуже, дуже автентично. Цей палац Потоцький. با شوفوا كان في حارة جوا Дівчина дуже ексайтед, тому що вона побачила там гоуста. А я знаю, що він там є, я його бачу. Його звуть Ігорьок. Коняка, люблять тут дуже коней. Зупинились познімати коняк. Це мої улюблені вівці. Можливо, через них я вже 5-й раз їду на Фарери. Це Овечі острови. Я там вже багато разів був, але відео про це не випускаю. Щоб мільйони туристів не подивились мій блог і туди не приїхали. This is the Цей чувак, який прикидався Солов'ївським принцем, він також запросив нас до себе додому, хвастався там своїми різними домашніми тваринами. Такі прикольні такі. Кричать майже як птахи, які колись обсідали мене в Австралії. Ось, тут. Тут. Ну або тут. А також хвастався якимось дуже дивним столом і стільцями, які були інкрустовані якимось кристалами Сваровські. Але це все було схоже на бабусин сервіз в Гадерівському серванті, чий функціонал був обмежений виключно тим, щоб бути красивим. Так, тут весь будинок тематичний по конячкам. Бачите, там конячка. Цікаві фотографії. Зліва, наче схожий на якогось доброго араба з фільму Джекі Чана «Обладунки Бога 2». А справа, наче якийсь генерал з сирійської армії, який віддав наказ вирізати всіх алавітів. Це, не смішно. Ну, по центру король, напевно. Жартую, я думаю, це просто родичі. А я на них тут уже військові злочини навісив. Europe I don't play ukulele. You are wrong I don't know. Дівчина вирішила, що я рок. А я не рок. Ось рок. Це наш хост хвастався своїми історіями і дуже дивними навичками і вміннями. Треба було перемогти його у вправі Кегеля. Ну, коротше, дивіться, тут championship for legs. Who has a strong leg? Ну, або щось таке, що, очевидно, демонструє його вміння триматись за коня, да? Не знаю, чи так, але інтересно поспекулювати на цю тему. До речі, як ви оцінюєте силу своїх ніг по шкалі від 0 до Махна? Тренуйте ноги, робіть вправи Кегеля, тримайте за сідло, щоб вас не знесло. Цілую, люблю, беріть турботу. One day they're just gonna try again. Without doubt, it's our say if all's gonna mend. They both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout,
I say, is this ain't the end?